Всім доброго ранку. Знаємо сьогодні Пенсильванія. Ось мої друзі в велосипедах. Як виявилося, я вирішив, що треба проїхатись по околиці міста і подивитися на те, як живуть прості люди. Що їдять. Безмежно гарно, безмежно відрізняється від Нью-Йорку, де всі немає, що теж незвично з такої тиші, знаєте, реально кайф. Вирішив трошки познімати для вас. А мені це дуже подобається, я просто в захваті. Я зараз їду, а потім мені придеться що? Підніматися назад. Швидко. О май гад. Ладно, мені придеться що? Тому шукаю один мостик. Містик. Так. Треба обережно приторможувати, щоб я нікуди не влетів. Просто природа. Просто природа. Овечки. Овечки! Ми бідні овечки. Ми бідні овечки. Круто. Так що, кому треба овечі шуби, заказуйте, я вам привезу. Я ось сфоткався, але не буду йти на приватну територію, то мало що скажуть. Грабіжник, злодій. Ось, блін, безмежно кайфово їхати на велосипеді, просто. О, зараз покажу вам місцевих красунь. Дивіться, фоткаються. Смайл, happy Thanksgiving. Thank you. Yeah. Що мені подобається, що люди завжди привітають. Да, я сам собі їду. Я надіюсь. Я вже так далеко доїхав, я не знаю, як я добрався назад. А нічого, поки телефони не брав, тому буде цікаво. Вау, водопад, дивіться. Круто! Треба туди залізти і зробити фотку. Я можу просто стати. От, краса. Да, краса. Ну все, всіх вітаю з ним, подяки. Ой, цінуйте вашу родину. Я знаходжусь дуже далеко від своїх рідних, тому... Хочу сказати вам, що я вас дуже люблю, вас дуже не вистачає. І сьогоднішній день, хоч у нас немає традиції святкувати це свято, я проведу в оточенні теж близьких мені людей, які на секунду нагадають, як це могло бути добре в оточенні з вами. Ось, але, на жаль, поки що так, так. Ось, ну що ж, не будемо про сумне, все добре, життя продовжується. А попереду справжні дива і цікаві сюрпризи, тому будемо на зв'язку. Всіх цілую, люблю. Творіть добро. Творіть добро на всій землі, я люблю казати. Ось, все круто. Всім привіт і у-ху-ху. До зустрічі.